Якось так склалося, що мимоволі у нашому народі прижилося прислів'я «Я нічого не знаю, моя хата з краю». Однак непрості часи, що їх переживає Україна, спонукають всіх і кожного єднатися, зважати на ближнього. Історія свідчить, що практично завжди перемогу отримували ті, хто думками, серцем були єдині. Так і справжні щирі українці за своєю сутністю не можуть жити осторонь потреб свого народу. Це люди, яким до всього є діло, все їх стосується, все їм потрібно. В усі часи людей честі було небагато, але саме вони ставали творцями історії. Дуже важко говорити з людиною, яка взагалі не бачила іншої сторони медалі. Тому що я розумію, що правда, вона десь посередині. І в деяких моментах правда чорно-біла. До нас в гості, не в гості, на нашу територію прийшов ворог. Оце була наша територія, визнані кордони, він прийшов. І все, ми його не запрошували. Це чорно-білий момент. Україна зараз, вона така, знаєте, різна. Десь вона страждає, десь іде війна, десь хтось і не відчуває, що йде війна. Але вона, я вірю все одно, що буде перемога, тому що народ його не зганьбити, його не зігнути. Але треба нам об'єднатися, треба розуміти, що це наша країна і це наші кордони. Треба просто, щоб ці кордони до нас повернулися. Україна, яка, знаєте, така, вона її не можна, от вона до якогось періоду терпить, а потім якийсь такий, знаєте, це такий стержень всередині є, і люди не дають себе зігнути повністю, не дають себе в рабство здавити, вони піднімаються. І вона така волелюбна Україна. Реальність українського народу одна, але кожен її бачить по-своєму. Про особливу місію звичайних українців, у котрих болить душа за долю нашої держави, і про яких хочеться і треба говорити. Сьогодні їх називають волонтерами. Знаєте, ми туди їдемо, ми ризикуємо життя, кожна поїздка – це ризик. Тому що дуже багато ділянок, які прострілюються, дуже багато замінованих ділянок просто. І вони мінують дуже цікаво, вони мінують там, де ями, і знають, що тут сюди машина буде об'їжджати, тому що ту яму ти не приїдеш. І вони мінують там, де якраз 100% що буде машина об'їжджати. Ну це Бог просто береже нас, слава Богу. Живи собі спокійно, не чіпай інших, не переймайся зайвим. Але це не про них. В принципі, мене життя дуже комфортне. Мені не потрібно переживати за європейську інтеграцію, тому що я і так в Європі. У мене є безстрокові візи в Америку, в Євросоюз, в Англію. Я дуже багато подорожую, дуже багато всього бачив. У мене дуже класні європейські відносини тут на роботі, в сім'ї, серед моїх друзів. І я побачив, що мені так дуже класно і комфортно, такі маленькі оазіси у мене збудувалися тут на роботі, вдома, десь серед моїх близьких, знайомих людей. Але між цими оазісами море бруду. І є такі люди, які спокійно можуть жити і існувати в своєму оазісі, я в доміку. І казати, в принципі, я все, що міг для себе зробив, і мені комфортно. Але є така людина, що мені не комфортно, знаєте, що я ось тут, а буквально за стінами море бруду. І я маю певні знання, можливості і сили щось з цим брудом зробити. Громадський активіст Віктор Євпак використовує власні можливості, щоб підіймати рівень життя в Україні. Бо у мене є інструмент заробляти гроші і якось впливати на проблеми в Україні безробіття, це бізнес. І зараз я побачив, що інструмент для того, щоб впливати на інші соціальні проблеми – це громадські організації або ініціативні групи. Життєлюбний філантроп – корінний черкащанин. Навіть навчаючись в одному з кращих вузів Європи, повернувся додому, щоб талантом і вміннями служити своєму народу. Коли я був там, я познайомився з таким поняттям, як філантропія. Що таке філантроп? Філіо – любити, троп, як це суспільство або людей, любити людей. Філантропи – це люди, які займаються професійно бізнесом або підприємницькою діяльністю для того, щоб генерувати кошти на соціальні і благодійні проекти. І я побачив, наскільки Джордж Сорос та організація, пов'язана з ним, наскільки вона переживає це, і наскільки вона вклала в мене, десь вона вклала біля 200 тисяч доларів в моє навчання. Дуже багато я про це вчитав і дивився, і я також захотів стати філантропом. На третьому році, під кінець третього року свого навчання, я просто мав такий поклик серця знову поїхати в Україну. На той час я вже одружився, у мене жінка англійка. І я сказав, що я хочу знову їхати в Україну.
Я думав, що я буду займатися своєю справою, на яку навчався, це юриспруденція. Почав я займатися юриспруденцією, почав вести деякі справи, побачив, що в Україні, в принципі, бути чесним юристом, як ми навчили за кордоном, неможливо. Тоді я ударився в своє хобі, яке я з 12 років полюбляю, це IT, розробка сайтів на той час це було, а зараз це мобільні додатки, і з свого хобі зробив свою роботу. І з перших днів розвитку компанії в IT я сказав, що весь прибуток від цієї компанії буде йти на благодійну діяльність. Він дуже жертовний, він дуже жертовна людина, і він, в нього немає такого, знаєте, накопичити собі. Він, можна сказати так, заточений на те, що йому от приходить, те, що він заробляє своїми талантами, вміннями, своїми талантами організаторськими. Він дуже такий величезний відсоток, в нього є бажання віддати. І він бачить тих людей, він моніторить, кому потрібно. Дійсно, щоб це не просто дати, щоб прославитись, розумієте, а дати, щоб, можливо, ніхто і не взнав би, що він туди-то дає. Такій-то людині покриває якусь таку нужденність людей. Це мені в ньому дуже подобається. Він вміє зосереджуватись, він вміє планувати. Ця людина, по-перше, порядна, чесна. Це для мене такі головні критерії. І порядна і чесна не перед виборами, не на показуху. Команда благодійників прагне побудувати нову державу, розвивати лідерство, щоб створювати нові благодійні проекти. Кожен з нас може стати частиною цього. Головний ключовий елемент нової людини – це людина, яка може спокійно, просто і внятно пояснити одне питання. Откуда деньги, Карл? Все. Він може зрозуміти, показати ось ці мої гроші, ось я як я їх заробив, ті процеси, через які я пройшов, що їх заробити, все було чесно, всі податки були сплачені, я готовий стати під мікроскоп і готовий, щоб суспільство, медіа, влада, всі подивилися на мене і не знайдуть в мені яких там чорних дір або сірих, або полусірих тонів. Прозорість, чесність і не тільки зараз і сьогодні, а і в минулому. Якщо ти в минулому був там десь там і заробляв гроші не зрозуміло як, а зараз ти кажеш, ні, я нова людина, то в мене буде велике запитання до тебе. Духовенство входить в нашу групу, бізнесмени, різного роду людей, які щось вже роблять на місцях, і це люди, які я називаю нові люди. Це люди, які не були замішані в яких корупційних скандалах, люди, які люблять Україну, платять податки, люди, які не були зв'язані з політикою, люди, які справді хочуть позитивних змін і щось про це роблять, щось вже у них є якісь досягнення в цьому. І ми просто даємо їм платформу, на якій це можна робити разом, а не просто поодиноко десь це робити. Багато людей прийшло, і ми відмовили їм входження, тому що я сказав, що ви не підходите під характеристику нових людей. Я хочу, щоб бренд нових людей – це був дуже чистий бренд. Якщо людина раніше була в політиці, і вона була в партії регіонів, ця людина відпадає. Радикальний підхід у виборі однодумців. Завдяки цьому вдається досягати великих результатів, допомагати багатьом. Яке дерево, таке яблуко. Так? Якщо цінності завантажені, то плоди, результати дії будуть правильні і хороші. Щирість, чесність – це головне. Бо народ уже втомився від брехні, від усякої, і хочеться нових облич. Ну, я й себе відношу там десь вже до тої генерації, які, можливо, на якомусь етапі повинні допомогти молодим людям. Ті, хто вже там старше за 40 років, ми трошки хочемо, не хочемо, ми десь заквашені. Отою старою ще радянською системою, там, пострадянською системою. От. А саме молоді люди, які такі ініціативні, які мають бачення європейське, їм дорога відкрита, дуже багато молоді. Тому, наскільки ми можемо, будемо допомагати, спиратися, будемо таким супортом для них, а вони хай вже роблять зрушення і так далі. Як волонтеру Віктору небайдужа доля України, українців. Як в Черкасах, так і на сході держави можливими способами він допомагає тим, хто має в цьому потребу.
Благодійні проєкти, які фінансує і фінансував той бізнес, який я веду, і зв'язані з розвитком молоді в Україні і всьому світі, і соціальні проекти з бідними і хворими людьми. Звичайно, коли прийшов Майдан і потім війна, дуже багато було зусиль потрачено на те, щоб годувати переселенців тут в Черкасах, щоб допомагати їм переселитися сюди, знайти робочі місця. А дуже багато зусиль, грошей, коштів було витрачено на підтримку нашої армії на фронті, а також на підтримку тих воїнів, які повертаються сюди, і їм потрібна реабілітація, на багато техніки і так далі. Єдине, що вони давали кошти, для мене є принципово, це на летальну зброю. Поклик волонтерського серця принести мир і надію у цей світ, у наш народ. Допомогти тим, хто постраждав, підтримати тих, хто потребує. Тому сьогодні волонтери спільними зусиллями підіймають з руїн віру на сході країни. Такий дуже забитий, дуже, дуже депресивне місто. Маленьке місто, не було воно дуже розвинене і до війни, а-ля Сміла. Да? Тобто є рядом поблизу велике місто Сєвєродонецьк, а це рядом Лисичанськ. Там був великий дуже завод, Лисичанський нафтоперегонний завод. Він вже стоїть, роботи немає, депресняк, війна, алкоголізм, ну просто дуже багато проблем. І головне, що в людей немає взагалі надії. Взагалі просто було бажання щось робити в тому регіоні. Ми дуже багато робимо в Черкаському регіоні, ми дуже багато робимо по всьому світу. У нас є команди, які відсилали місіонерські команди в Кенію, в Юганду, в Гватемалу, в Індію, в Таїланд. Тому що є дуже багато країн, які набагато бідніші, ніж Україна. Це дуже важко інколи повірити. І ми показали людям, як там живеться, і допомагали своїми руками, своїми фінансами там. Але також хотіли, щоб не відставала своя рідна країна, і ну, дуже багато робимо тут. І щоб ми не звикли до того, що війна у нас є, і поїхали далі. Вона є, це рана, яка весь час кровоточить, і людина швидко звикає до всього. Я не хочу, щоб ми звикли до війни. Війна зачепила багатьох. І ті, кого вона відзначила, змінилися назавжди. Зараз іноді телефонують, кажуть, ви ще працюєте, ви ще допомагаєте, скажіть, бо ми туди-туди телефонували, вже цих людей немає. От. А насправді я вірю в те, що патріоти, вони залишаються. І потреби ще є, ще потрібна допомога. Ще багато буде нам роботи там на сході. Іноді по телебаченню, по центральних каналах показують, що все добре, все забезпечено. Можу сказати, не все забезпечено і не все добре. І це правда, це може сказати любий волонтер, який туди їздить. Тобто давайте ми будемо заспокоїтися. Ще немає остаточної перемоги. І ще вони потребують нашої допомоги, тому що вони тримають мирне небо над нами, для того, щоб ми могли ось сидіти отак спокійно розмовляти. Хтось там стоїть і хтось там чергує з автоматом, і хтось під обстрілами постійними. І це правда. У нас така, знаєте, волонтерська сім'я, справжня. Тому що люди справжні. От хто буде 2 роки, там 7-8 місяців і 7-8 місяців просто безкоштовно, якщо ти не патріот, якщо ти не любиш свою країну, якщо ти не розумієш, для чого це ти робиш, ніхто не витримає. Ніхто. Але ми налаштовані на перемогу, ми підемо до кінця. І це особливо важливо. Люди повинні розуміти, що нам треба навчитися не бути оцими спринтерами, розумієте, які 100-метровочку свою пробігли, і все. Все, я там допоміг, один раз там каву приніс, це до побачення, або там один раз прочергував, і все. Ми повинні бути марафонцями. От ти йдеш до кінця, тобі важко, ти стипив зуби, але ти йдеш до кінця. Спринтерів дуже багато, але країна потребує марафонців, які будуть йти, і допомагати, поки вже не буде оголошено офіційно, що війна закінчилась, кордони повернулися і все добре. За великим чоловіком завжди є сильна і любляча підтримка. Своїми досягненнями Віктор завдячує дружині Кароліні. Українка з британським корінням завжди відкрита до нового. Вона вміє бачити потреби інших і готова відгукнутися на це. Якщо бачиш якісь нужди, я намагаюся просто допомагати. И, ну, есть несколько друзей, которые я поддерживаю, которые, ну, к сожалению, уже с детьми без мужа.
есть, я не знаю, это просто когда есть какая-то нужда, я просто спонтанно больше помогаю, постоянно нету. Ну, я вижу, что это очень помогает, потому что раньше он много сделал, видел, что это стресс был, и я не совсем поняла, что он делает. И сейчас я вижу, что он делает, я понимаю больше, как он работает, и это легче понять, что он делает. Я рада, что я могу его помогать там. Я думаю, что сейчас мы уже нашли хороший баланс. Думаешь, я не знаю, если Витя согласна, я чувствую, что мы нашли такой, который работает. Да. Провести час з сім'єю, створити затишну атмосферу в домі, виховувати дітей-патріотів та бути надійною підтримкою для чоловіка – важлива місія Кароліни. Головні пріоритети життя допомагають їй дотримуватись балансу. Просто бути відкритим, щоб бути відкритим, сміятися, робити веселі речі в місті. І, да, щоб діти відчували безпечність і стабільність. Время отдельно с мужем очень важно, чтобы люди боятся оставить детей и уходить. Но пару часов с мужем очень-очень важно, и дети видят, что мы любим друг друга. Віктор і Євпак разом з однодумцями докладають максимум зусиль, щоб зі свого боку зробити життя в Україні кращим. Вони також допомагають і дошкільнятам з особливими освітніми потребами. Цим дітлахам потрібна особлива увага і дяка Богу за людей, котрим не байдуже їхнє майбутнє. Мрія кожної мами, яка має таку дитину, це те, щоб її дитина була соціально активна. І от саме завдяки Віктору Євпаку ми отримали таку можливість, як займатися нашими дітками з фахівцями, яких їх дуже не вистачає. Це і дефектологи, і психологи, які допомагають нашим діткам, які знають їх особливості, які орієнтуються саме на ці особливості і розвивають в них ті сильні сторони, які є у кожної дитини. А в наших дітей, як і у всіх, є як сильні сторони, так і слабкі. І якщо ми зможемо, скажімо так, якийсь додатковий позаурочний час розвинути в них ці сильні сторони, то зрозуміло, що нашим діткам тоді і нашим батькам буде легше соціалізуватися і мати якийсь шанс на майбутнє, бути в цьому світі повноцінними громадянами і використовувати всі ті можливості, які має кожна людина. Заняття дуже допомагають. У мене є ще дівчинка, вона вдома з ним займається, общається. А тут ми приходимо, тут інші дітки, і він ще маленький, не ходить в садочок. І тут разом з іншими дітками він общається і займається, і бачить, як інші дітки роблять якісь завдання, і він спостерігає, і вчиться тому ж саме, і швидше йде розвиток дитини. Це вже в мене четверта дитинка, і я великої різниці не бачу, як мої старші розвивалися. І, ну, трошки є різниця, ну, такої, щоб прямо це дуже критично було. Ну, свої заняття потрібні, додаткові заняття потрібні. Для наших дітей ось такі заняття і якийсь розвиток навичок різноманітних, які для інших дітей абсолютно буденні, і, скажімо, батьки, яких взагалі не витрачають на це якийсь час і, скажімо, там клопоту з того не мають. Для наших діток, відповідно, такі заняття вони повинні бути щоденними. Щоденне повторення, щоденна актуалізація якась, щоденні навички, щоденні вправи, щоденні, тоді тільки це буде давати результат. Відкрите серце волонтерів маленькими кроками змінює усталені стереотипи, що панують у суспільстві. Люди нам довіряють і що люди готові нам допомагати заради того, щоб наші діти були щасливі. Будуть наші діти щасливі, кожна дитина, яка буде вміти спілкуватися з дітками з особливими потребами, вона все одно буде теж мати для себе позитив. Це більш вона буде доброю, більш людяною, вона буде сприймати світ зовсім по-іншому. Можливо, завдяки нашим діткам в цьому світі стане трошечки менше жорстокості, трошечки менше якихось негативних проявів.
Сам Віктор, хоч і є директором декількох IT-компаній, проста, щира людина, з якою хочеться і завжди є про що поспілкуватись. Говорячи про Віктора, то я бачу в ньому дійсно такого сильного лідера. Коли він почав говорити, озвучувати своє бачення, я зрозумів, що ми дуже в унісон дихаємо. Це такий, знаєш, резонанс мені відкликало. Я зрозумів, що він взагалі-то не збирається від політики нічого отримувати, як воно саме і має бути. Люди безпорядні, дуже легко об'єднуються, тому що є один мотив – гроші. А порядним людям це якось складно дається. Тоді, коли я побачив Віктора, мені здалося, що це саме та людина, яка зможе об'єднати навколо себе порядних людей, яких у нас в країні дуже багато. Порядні люди об'єднуються не навколо грошей чи влади, вони об'єднуються навколо ідеї. А це таке, знаєте, річ, яка не дуже приваблива з одного боку, тому що потребує і певної посвяти, особистої посвяти, і певної жертви, тому що за ідею тобі ніхто не платить. Тобі приходиться жертвувати своїм часом і тими ж самими грошима, і своєю сім'єю. Тому, коли Віктор озвучив цю пропозицію, я подумав, що це та сама кандидатура, навколо якої можна об'єднатися. В нього завжди є якась ідея, це такий банк ідей, не було сказати. Завжди є таке щось цікаве, завжди цікава подача в нього матеріалу. Це теж подобається, тому що люди, вони, знаєте, вони таких неординарних людей вони люблять, тому що ці люди, вони талановиті. У них є і така родзинка, що немає в інших людей. І це чіпляє. А якщо людина ще принципова, якщо вона талановита, якщо вона вмілий організатор, вмілий директор, ну, з такою людиною можна працювати, то це буде успіх. За таку людину можна просто йти. Це справжній лідер. Я бачу перспективу в Україні. Я бачу, тому що особисто я іще такі, знаєте, мене рухають іще глибокі духовні переконання. Тому я розумію, що Україна може відіграти не останню роль. І не тільки як якесь там, знаєте, таке політичне творення, а взагалі на політичній арені. І це залежить дуже багато в чому від нас самих. Не від можновладців навіть, не стільки, а від простих людей. Головне в Україні – це навіть не інфраструктура, не дороги, там не те, що у нас корумпована погана влада. Головне в Україні – це люди. В будь-якій країні. Я вже подорожував біля там 40 країн, і я бачу, що люди є люди, і вони по всьому світу однакові. І вони радіють з однакових речей, і вони плачуть по однаковим речам. Але тут, в Україні, ми побачили, що люди справді дуже глибокі, з ними можна будувати глибокі дружні відносини. Вони, коли ти вже з ними дружиш, вони дуже відкриті. І це справді дуже є привабливою частиною України. На Заході люди трошки більш індивідуалістичні, вони дуже часто на витягнутій руці від тебе. Буває дуже багато випадків, коли ти навіть не знаєш своїх сусідів. Тут настільки ми живемо як одна велика громада, да, там будинок, твій під'їзд, всі одного знають, ти можеш піти там попросити щось, що треба тобі. Це ненормально. В інших країнах такого сильно не практикується. І це класно. Люди, їхні серця, вони є найпривабливішою частиною для моєї жінки, для моїх дітей. Мої діти також, якщо ти спитаєш їх, вони скажуть, що вони є українцями, вони дуже люблять Україну, а вони підтримують мене дуже сильно в всіх моїх починаннях, зв'язаних там з поїздками на схід і так далі. І я думаю, що це природно, це нормально. Допомога
Підтримка і підбадьорення – вже століттями незмінна місія волонтерів. Саме вони – ті люди, що з дня у день, як важко б не давалось, несуть добро в наш світ.